Студенти завершують плести маскувальні сітки. Це студент першого курсу Іван Лебеденко. В'яжемо ми такими двома принципами. Якщо є довга тканина, то ми в'яжемо такими зігзагами, і виходить закривати більшу поверхню. Ось, наприклад, якось це виходить. Бачите? А якщо менша тканина, ми в'яжемо так, як бантами, і вона дуже гарно вписується, так як робиться, похоже, щось на траву. Ця плітка сплетена різними кольорами для того, щоб вона розмилювалася, щоб створився ефект, що тут, наприклад, земля, тут трава, тут квіти, тут земля. Також в Донецькій області там же ж земля ось такого типу. Студенти передають сітки військовим. Дозвольте також вручити вам подяку за нелегку, невтомну працю, за проявлений патріотизм і любов, повагу до Збройних сил України вашому керівнику Кіцаку Володимиру Мироновичу. Сітку основу я купляю за свої кошти, кошти своїх друзів, які мені інколи допомагають. Тканину у нас два джерела. Перше джерело – це підволочиська швейна фабрика і залісівська швейна фабрика «Надійна НТІ», які шиють військову форму, які періодично за свій кошт привозять тканину власне нам сюди і її тут ріжеться, плететься. Друге джерело – Теребовлянський деканат греко-католицької церкви вже декілька років підряд по парафіях збирають старі простирадла. Військовий 44-ї окремої артилерійської бригади Василь Бойко каже, сітки повезуть на Донеччину і Луганщину. Сітки будуть використовуватися для камуфляжа автомобілів, гармат. Сітки потрібно постійно сітки, і за те, що цей матеріал, він зношується. Добре, що є такі от хлопці, дівчата, які нам їх плетуть, через те, що їх постійно не хватка. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.